На Кінбурнській косі знищено ворожі склади. Тепер на Очаківському напрямку буде тихіше. Про це повідомила Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил оборони «Південь». В Миколаєві впроваджують електронні рецепти. Як вони працюватимуть – матеріал далі. Тільки після звільнення Кінбурну в Миколаєві не відкриється сезон навігації. Протягом 21 березня Сили оборони України на південному напрямку знищили бронетехніку російських військ, розвідувальні безпілотні апарати та склад боєприпасів на Кінбурнській косі. Про це в ефірі телемарафону розповіла керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, на півдні України триває контрбатарейне протистояння. Крім того, українські військові працюють над відсуненням росіян якомога далі на лівому березі Дніпра, щоб їхні засоби ураження не сягали правобережжя та не заважали мирним мешканцям відновлювати регіон після деокупації. За добу від 21 березня, говорить Гуменюк, військові Російської Федерації зазнали втрату техніці. Це танк, дві одиниці автобронетехніки, два дрони-розвідники, якими намагалися виявити позиції Збройних сил України, спостережний пункт ворожого підрозділу на лівому березі та склад боєприпасів на Кінбурнській косі. Тепер, говорить Наталія Гуменюк, на Очаківському напрямку певний час буде тихіше. Станом на ранок 22 березня обстрілів на території Миколаївської області не зафіксовано. З початку року, за неповний перший квартал, у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 4 міста Миколаєва виписали пацієнтам понад 4,5 тисячі електронних рецептів на отримання лікарських засобів. Про це кореспондентам Суспільного повідомила медична директорка закладу Ольга Присяжнюк. З 1 квітня 2023 року їх кількість має зрости, адже від цієї дати електронні рецепти будуть виписуватися на усі ліки, вказані у державному реєстрі, а це близько 1,5 тисячі препаратів. Жителька Миколаєва Галина говорить, що лежала з дитиною в лікарні і застудилася. Прийшла до сімейного лікаря. Електронний рецепт для себе отримала вперше. Мені не виписували, я знаю, виписували моїм батькам по реімбурсації. Я телефонувала лікарю, вона виписувала нам, вони приймають там від холестерину, від тиску. Алла прийшла зі скаргами на головний біль та погане самопочуття. Каже, що електронний рецепт набагато зручніший. Дуже заходиш в аптеку, даєш телефон і показуєш номер. Вони дивляться в аптеці, і їм потрібно більше рецептів, бумажок. Зараз я випишу вам рецепт на 30 днів. Якщо вам буде вас все влаштовувати з дозою, з підтримкою тиску нормального, то через 30 днів ви мені скажете, чи в телефонному режимі, чи на прийомі, і я вам випишу знов такий рецепт. Сімейний лікар Аліна Барінова говорить, що жодних проблем з опануванням процедури виписки електронних рецептів у неї не було. Все інтуїтивно зрозуміло. У різних містах і лікарнях стоять різні програми. У нас ЕВОМІС, раніше це була поліклініка без черг. Я заходжу на свою сторінку у свій кабінет, авторизуюсь, і обираю пацієнта, створюю йому прийом, обираю ліки, там є список дозу, на скільки днів хочу призначити, скільки буде пацієнт на добу приймати, скільки разів на добу, і все, і підписую, і пацієнту йде смс-ка на телефон. Ольга Присяжнюк говорить, що процедура створення електронних рецептів добре відпрацьована. Їх виписують для отримання препаратів, що потребують особливого контролю, наприклад, антибіотиків або таких, що містять наркотичні засоби. Також вже 4 роки діє урядова програма «Доступні ліки», за якою пацієнтам виписують електронні рецепти для отримання необхідних ліків. Це дає можливість лікарю і контролювати, чи дійсно пацієнт приймає ці препарати, оскільки бувають ситуації, що рецепти навіть не погашаються, не отоварюються в аптеках, він тобі ж їх не купує. І насправді говорить лікарю, розповідає, що він приймає таблетки. В подальшому це дає можливість так само контролювати і виписку самих рецептів, тобі ж, чи виписано, чи не виписано, чи є помилки, чи немає помилки. Це все для нас набагато зручніше. Такий рецепт за програмою «Доступні ліки» виписують для отримання ліків безкоштовно або з частковою доплатою на термін від 1 до 3 місяців. Є ще близько 300 лікарських засобів, каже Ольга Присяжнюк, для придбання яких рецепт не потрібен. Наприклад, від застуди або підвищення температури. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.
На щеплення від кору привела свого 6-річного сина Тетяна. Жінка розповідає, слідує усім плановим вакцинаціям, аби захистити дитину від хвороб. Це планове. Нам 6 років виповнилося нещодавно. І тому ми зробили. Ми завжди робимо щеплення, бо це вперед наше здоров'я. Тому що хто його знає, як воно буде далі. А зробив, нібито вже захищений. А ви казали, що у вас ще є старший синочок. Йому так само робили в планові? Так, звичайно. Йому вже 7 років, буде скоро 8. І ми так само робимо. Якщо є, наприклад, вакцини, приходять, то ми завжди беремо. Якщо їх немає, то ми купляємо. Але дуже добре, що зараз все безкоштовно. Захворюваності на кір у Миколаївській області за останній рік не зафіксовано, повідомила начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай. Під час повномасштабної війни планові вакцинації не припинялися. Планова вакцинація від інфекцій не припинялася під час війни ні на один день. Навіть та кількість населення, яка перебувала в місті, і дитячого в тому числі, вони всі отримували, згідно з календарем щеплень, свої, в той час, коли їм необхідно було свої щеплення. Сьогодні кір – це захворювання, яке можна попередити шляхом проведення планової вакцинації. По місту Миколаєву серед дітей, які повернулися і наразі вже є на обліку в наших сімейних лікарів, щеплено було від кору 39%. Сьогодні від кору 6 років 23% населення щеплено, що десь відповідає тим дітям, які повернулися в місто. І 7 років – це діти, які відтермінували щеплення з тих чи інших причин. Вже щеплено у нас 30%. Щеплення від кору робиться двічі за все життя людини. Перша доза в один рік та друга у 6 років, розповідає директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Вікторія Заміхановська. Специфічного лікування від кору немає, є симптоматичним. Кір входить в трьохкомпонентну валентну вакцину. Кір, паротит, краснуха. Кір – це керована інфекція і проявляється у дітей. Дуже захворювання у нас майже не реєструється, проявляється спочатку перші дні симптомами ГРВІ, це і підвищення температури, нежить, слабість, світобоязнь. І вже на третій, на четвертий день після підвищення температури, після захворювання на тілі дитини появляється висипка. З 15 по 21 березня у Центрі первинної медико-санітарної допомоги щепили від кору понад 20 дітей, розповідає Вікторія Заміхановська. В лікарнях вакцини від інфекційних захворювань є в необхідній кількості. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Суха стоянка човнів обласного яхт-клубу. Пірси порожні. Всі яхти та катери очікують спуску на воду. Костянтин Гарнага, капітан судна «Спрей», оглядає борти «Киль». Говорить, його чверттонну яхту періодично необхідно спускати на воду. Відсутствие навігації дуже негативно не сказується. Чому? Тому що якщо не є води, вона починає розсихатися в цьому стані, вже у возрастному стані. І до того, що кілька років вони не будуть замочені в воді, вони можуть потребувати либо капітального ремонту, либо взагалі вже не підлежати ремонту. На території яхт-клубу базується трохи більше 30 яхт. Є металеві, пластикові. Відсутність води найбільше впливає на дерев'яні. От, наприклад, щоб представити, які наслідки можуть приводити довге зберігання на берегу, це от ми можемо подивитися на лодку, яка вже кілька років знаходиться на берегу, і можна собі представити, к чому це приводить. Спустити човни, які цього потребують на воду, проблеми немає, говорить директор обласного яхт-клубу Олег Стефановський. Крани, якими приводнюють човни, справні. Матеріально-технічна база готова, але виходити на акваторію зась. Навіть на умовно огородженому водному квадраті, де зазвичай займались юні яхтсмени, зараз під вітрила ставати не можна. Це взагалі йдеться про зовсім малі частини території води, які огороджені у нас пірсами. Нам би аби десь невелике містечко, яке можна забезпечити повну його безпеку, огороджено пірсами, буями, яке буде дозволяти безпечно проводити заняття дітей на воді. Одна з миколаївських верфей навалу російських окупантів відчула ще з анексії Криму. Із закриттям міських акваторій умови праці стали жорсткішими. Ми раніше
делали 16-метровую яхту под ключ с телевизорами, со спутниковой навигацией, с ходовыми, там, с парусами. И мы испытывали здесь, испытывали в Крыму. У нас ходовые испытания были начальные, предварительные в акватории города Николаева. И потом с выходом в Крым, в Черное море. На сегодняшний момент вот у нас есть такая необходимость достройки катеров 10-12 метров. Но мы не можем ни на воду выйти, ни, вот, ни сброситься, даже на воду не имеем права спустить и там хотя бы коренование какое-то сделать. Заступник міського голови Віталій Луков каже, що рибалки на човнах виходять в акваторію незаконно. Це браконьєри. Баржі або цивільні катери з відповідними мітками, які іноді можна побачити на воді, курсують за узгодженням з військовими, за чітко спланованими маршрутами в інтересах самих військових. Олександр Воронцов на своєму прогулянковому катері, який зараз на ремонті, на початку повномасштабного вторгнення евакуйовував яхти з інших яхт-клубів та ніс спільне з військовими чергування. Ми знаходились на, можна сказати, бойовому дежурстві в районі обласного клубу. Були готові, не дай Бог, к зриву мостів і для евакуації мирного населення, ранених і також для перевозки гуманітарних грузів. З водою, так як і з лісосмугами, і взагалі прифронтовою колишньою територією, саме громади, території громади міста Миколаєва, все дуже, як кажуть, сумно. Оскільки залишається велика небезпека спрацювання вибухових пристроїв, ті, які не вибухнули під час бомбардувань міста Миколаєва. Також залишається дуже серйозне безпекове питання. У нас є мости, у нас є відповідна інфраструктура берегова, яка під особливою охороною військових. Таким чином говорити про вихід в акваторію міста Миколаєва ми не можемо. І говорити про те, коли це буде, теж дуже складно. Мінімум має бути звільнена вся Херсонщина, Кімбурська коса, а краще, щоб ми цього нелюда вигнали взагалі з території нашої країни. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.